Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про взаємозв'язок між культурою та наукою. З нами заступниця директора Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерія Лавренко. Пані Валерія, я вас вітаю. Власне, ці дні у музеї проходять Дні науки. Що це за захід? Що таке День науки? В нас в країні так історично склалося. День науки відзначають двічі. Тобто в нас є Міжнародний день науки заради миру, його відзначають 10 листопада. І є Всеукраїнський день науки, який зазвичай відзначають на третьому тижні травня у вихідні дні. І так склалося, що на неділю в нас пропав Міжнародний день науки, і сьогодні, в понеділок 11 листопада, ми вирішили провести музейний захід, враховуючи той факт, що переважна більшість музейників працюють у статусі наукових співробітників. Тобто, яким чином, в якому форматі ми його провели? Ми його провели у форматі презентації музейниками тих освітніх, тих наукових проєктів, до яких вони були залучені. Тобто, це в нас захід був поділений на декілька секцій. Перша секція була присвячена міжнародним освітнім науковим проєктам, стажуванням. Друга секція була присвячена таким всеукраїнським музейним і науковим проєктам. І третя присвячена регіональному досвіду, наукової взаємодії, наукового консультування. І наші колеги, які мали відрядження за кордоні та по Україні, представили свої здобутки. Ми сьогодні в такій дружній атмосфері обговорили, презентували досвід наукових проєктів, до яких ми залучені, і обговорили перспективи музейної науки, бо насправді академічна спільнота, не всі ті музейні практики, за якими стоїть велика наукова робота, сприймає в якості науки, і музейники часто себе недооцінюють, це є великою проблемою. І задача цього заходу була мотивувати до подальшої наукової діяльності, мотивувати не боятися подавати аплікації на якісь наукові проекти, наукові стажування на основі того досвіду, тих success stories, які вже здобули колеги. А якщо конкретно, які теми підіймалися під час цього заходу? Наприклад, наша директор презентувала результати свого стажування в рамках тижня дизайну в Ейндховені. Завідувачка відділу «Меморіальний будинок музею імені Яворницького» презентувала, Яна Петрівна Тимошенко презентувала результати освітнього стажування у Берліні з культури пам'яті. Цікавий проєкт, до якого було залучено 8 співробітників музею. Це проєкт фонду Конрада Аденауера та Інституту політичної освіти. Це всеукраїнський обмін між Дніпропетровською та Волинською областями. І називається він «Пам'ятати заради майбутнього», тобто також присвячений політиці пам'яті. Наша співробітниця відділу археології Анна Юрченко представила цікавий такий свій досвід суддівства туристичних маршрутів, запропонованих обласними територіальними об'єднаними територіальними громадами області. Ті прорахунки, ті здобутки, які мають ОТГ в туристичній діяльності, в презентації туристичної діяльності, в краєзнавчій діяльності.
Завідувач відділу археології Олександр Старік представив такий цікавий досвід побудови експозиції археологічної зали в музеї в Маріуполі практично в умовах малої кількості експонатів. Зрозуміло, що Донецький краєзнавчий музей не зміг вивести в умовах окупації експонати з окупованої території, і вони ведуть декілька років археологічні дослідження вже, і якісь експонати вони здобули в рамках археологічних розкопок, але все-таки порівняно з попереднім археологічним потенціалом це небагато. Це ви маєте на увазі Маріуполь? Так, і було. Власне, в Маріуполі, в Донецькому краєзнавчому музеї було проведено конференцію і презентовано нову експозицію такого інтерактивного характеру, де мала кількість експонатів – це, скоріше, вимушений крок, ніж свідоме рішення. Ще цікава річ, там співробітниця відділу історії України 14-го, початку 20-го століття Майя Ернст представила на Полтавщині в Хорольському районі є приватний музей, створений підлітком. І досвід музейної роботи однієї ініціативної людини, там підлітка в своєму селі, і це просто дійсно вражає. Тобто, у нас пройшов такий дружній обмін, і сподіваємося, він не останній, бо колегам він сподобався, тобто відгуки переважно схвальні, і думаю, що ми продовжимо таку практику. Якщо говорити загалом про День науки, це є суто музейним заходом, чи все-таки заходом, який направлений, скажімо так, на широкий загал? Ми скоріше його розглядали як захід такий внутрішньої комунікації музейників, захід своєрідного такого тімбілдингу музейного, коли ми об'єднуємося на основі спільних ідей, спільного досвіду. Але разом з тим ми запрошували музейників області, і в нас були деякі представники музеїв області, і також до нас долучились молоді науковці з Ради молодих вчених Дніпропетровської області. Тобто, ми бачимо, що якийсь резонанс в науковій спільноті захід мав. Чи є музей тієї установи, якщо вже повертатися безпосередньо до теми нашої розмови, закладом, що спрямований популяризувати культуру в першу чергу? Підсумком сьогоднішньої такої дискусії було розуміння того, що в переважній більшості європейських країн музейників відносять до такої категорії, як educators, тобто ті люди, які займаються просвітою населення. Мені слово «просвіта» ближче в даному випадку, ніж популяризація, але, по суті, це дуже близькі речі. І так, основна функція музею – це комунікація з громадою, донесення громаді інформації про минуле. Тобто це просвіта, звісно. Власне, за вашим досвідом, якщо говорити ширше, наскільки сильний зв'язок між культурою, між наукою, між освітою? Взагалі чи на прикладі музею? Можна і на прикладі музею, можна до вас як до доцента звернутися, все-таки викладача Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. На прикладі музею просвіта, наука і культурний продукт, вони дуже пов'язані. Тобто візьмемо для прикладу там екскурсію, присвячену історії половців, половецького степу. Вона користується дуже великою популярністю, привертає до себе багато уваги. Тобто, як правило, вона відбувається на вулиці. Наші співробітники вдягнені в такі костюми, які є близькими до
до того, що носили половці. Тобто є, ну, принаймні, доброю історичною стилізацією, якщо не реконструкцію. Але, ну, перед оцим дійством проводилася велика робота відділом археології. І, ну, за цим стоїть, окрім розкопок, велика кількість осмислення матеріалу. Тобто не суто описової археології, а розуміння побуту тих речей, які були віднайдені, розуміння їх функціонального призначення. Ну, і триває дуже довга робота в рамках розкопок, опису експонатів, фондової роботи, роботи безпосередньо, ну, з вписуванням експонатів в контекст перед тим, як з'явиться, ну, сценарій і буде представлений громадськості. Тобто варто сприймати, що кожна авторська музейна екскурсія – це результат наукових досліджень. Кожна театралізована вистава в музеї – це також результат наукових досліджень. От. І, ну, в музеї ці речі дуже-дуже пов'язані. Стосовно університету, то, ну, університет вимушений займатися популяризацією якогось наукового знання. Перш за все… Хороше таке слово – вимушений. В тому контексті, що це є профорієнтаційною діяльністю. Ну, ми знаходимося в умовах конкуренції, і в будь-якому суспільстві, де є конкуренція за абітурієнтів, краще пояснювати абітурієнту, ну, чим він буде займатися в своєму професійному житті перед тим, як він вступив, аби він обрав саме цей вуз, і аби цей вищий навчальний заклад обрали найкращі абітурієнти. Тобто, ну, в даному випадку, можливо б, і не дуже хотілося б займатися популяризацією науки, але це спрямовано на нашого кінцевого споживача, тобто ми маємо це робити. А наскільки взагалі тісний зв'язок між закладами освіти, культури, науки? Доволі тісний. У чому це проявляється? Ну, студенти проходять практику в історичному музеї в рамках двосторонніх договорів між Національним університетом і між Університетом культури, до речі, Дніпропетровським відділенням є такий договір, та історичним музеєм. Також, ну, в історичного музею є тісні такі моменти співпраці з Дніпровською політехнікою. Наші археологи мають вже добру традицію проводити лекції та інтерактивні заняття для такої освітньої програми, як соціальна антропологія в Дніпровській політехніці. Ну, не кажучи, що вже багато студентів гуманітарних факультетів Національного університету імені Олеся Гончара прагнуть до волонтерства в музеї, залучаються до проведення такого щорічного заходу, як «Ніч музеїв». Я вже не кажу про те, що це цільова аудиторія, яка відвідує просто музей. Да? Тобто це практика, це просвітницька діяльність музею, це волонтерство, ну, і банальне відвідування. Якщо повернутися до Дня науки, ви згадали багато людей, які виступали з певними доповідями, але не згадали про себе. Власне, я знаю, що ваша доповідь стосувалася музею Яд Вашем, відомого. Наскільки взагалі у нас в Україні на сьогоднішній день популярна, назвемо так, не дуже, може, хороше слово, але тема геноцидів, голодомору, голокосту? Ну, це центральні теми в рамках історичних досліджень. Ну, так склалося, що такі найбільш гострі питання в українській історіографії стосуються масових трагедій ХХ століття. І, ну, для прикладу, там в Дніпропетровській області зараз дуже
активно просувається питання створення музею Голодомору. І ініціатива група, яка займається цим питанням, активно консультується з співробітниками нашого музею. Це не на базі музею? Ні, це не на базі музею, це як окремого музейного комплексу, але ми не сприймаємо це як певну конкуренцію, бо насправді Дніпро – це не те місто, де один додатковий музей прям спричинить невідвідуваність інших музеїв. Ми навпаки дуже підтримуємо цю ініціативну групу на чолі з Лілією Богачевою і запрошуємо їх до наших музейних заходів. Наприклад, вона була учасницею форуму з музейного менеджменту. Тобто я також знаю ініціативу, яка походить від Агенції розвитку Дніпра, від Святослава Чорука по створенню музею тоталітарних режимів у Дніпрі. І це також, на мою думку, той музейний комплекс, який має перспективу. Тобто... А музей історії Дніпра, наскільки я знаю, також ЦКП займається його створенням. Вам відомо щось про це? Так, і це музей... В принципі, я так розумію, від заснування історії міста, від його заснування до сучасності, я просто акцентую увагу на тих ініціативах, які стосуються масових трагедій, і які є в нашому місті, які, як на мою думку, можуть вилитися в повноцінні музеї. А чи на належному рівні, з вашої точки зору, як науковця, як викладача, в тому числі, вшановується пам'ять жертв геноцидів? В Україні і не тільки в Україні. Я маю на увазі тих, які мали, скажімо так, загальносвітове таке явище, як той же Голокост. На державному рівні цьому приділяється належна увага. Мене скоріше турбує питання вшанування пам'яті про Голокост на регіональному рівні. Тобто, як на мене, то дуже важливо, щоб питання вшанування пам'яті про Голокост не було виключно справою єврейської громади. Це не суто єврейська трагедія, це трагедія, яка стосувалася нас, українців, нашого суспільства, і дуже важливо на регіональному рівні, щоб українці були активніше залучені до комемораційних заходів. Як мені здається, то в даному випадку є ще над чим працювати, скажімо так. Стосовно заходів з вшанування пам'яті жертв про Голодомор, ви знаєте, у нас в місті конкретно меморіал знаходиться в доволі віддаленому місці. Це 9-й кілометр, ви маєте на увазі? Так. Це навіть за межами міста? За межами міста, в віддаленому місці. І це створює певні проблеми для пересічних людей, які хочуть там віддати шану пам'яті загиблих в роки Голодомору. До речі, на відміну від Києва, де є два в центрі міста таких меморіал, таких пам'ятників. Тобто це є певною проблемою, нашою локальною проблемою. Потрібно зібратися, поїхати. Якщо це люди, які там ще пережили Голодомор, то вони дуже літні і їх складно транспортувати в даному випадку до меморіалу. І як на мене, то знову ж таки музей Голодомору, якщо він буде створений, я сподіваюся, що він буде створений, може перетворитися в тому числі на комемораційне місце. В нас традиційно в такі пам'ятні дати проводяться комемораційні акції в 9-й залі, або в нас вони проходять
в рамках виставок, тематичних виставок, присвячених Голодомору. До речі, зараз в музеї діє тематична виставка, присвячена Голодомору. Це 26 історій людей, які пережили Голодомор, які були, і ці історії були розказані в Австралії. Тобто це 26 свідків Голодомору, які проживають на сьогодні в Австралії. І в даному випадку це дуже життєстверджуюча річ, тому що ці люди не просто пережили Голодомор, ці люди знайшли в собі сили продовжувати життя навіть в іншій країні, стати на ноги, там, створити сім'ї, залишити по собі пам'ять і відчувати свій зв'язок з батьківщиною попри тисячі і тисячі кілометрів. Якщо повернутись до питання культури і науки, ну не секрет, що в принципі цими питаннями займаються різні відомства, різні міністерства. З вашої точки зору, чи є це логічним і чи це не зупиняє, так скажімо, взаємозв'язок між культурними установами і освітніми, і науковими? Я ніколи на такому особистісному рівні не бачила перепон до колаборації між академічними науковцями і науковцями там з музею через те, що ці установи, там, наприклад, такі як Інститут археології і історичний музей підпорядковані двом різним міністерствам. Ну, все-таки колаборація здійснюється на основі тісних персональних зв'язків і проєктів, що виникають в рамках якихось робочих відносин. Там, навряд чи тут чиновники можуть, в принципі, вплинути якось дуже позитивно чи негативно на цей процес. Зі своєї сторони скажу, що не зустрічала якихось перешкод на рівні бюрократії. Тим паче, це не є добре створювати якісь міністерства-гіганти. Там, ми зараз маємо, що укрупнюється Міністерство культури, воно тепер вже не Міністерство культури, воно Міністерство культури, молоді та спорту, да? І вочевидь... Хоча молодь та спорт раніше були разом з Міністерством освіти і науки. Освіти і науки, угу. Да. І ще плюс, я так розумію, це Міністерство буде опікуватися інформаційною політикою. Ну, поживемо, подивимося, наскільки це ефективно. Об'єднувати ще й освіту і науку, то вже буде якийсь монстр. Нещодавно були дні народження, пам'ятні дати таких відомих людей, чи ім'я пов'язані з Дніпром. Це Нестор Махно, це Дмитро Яворницький. Історичний музей що робить для популяризації їх імен, хоча вони в зайвому представленні, я думаю, не мають такої потреби? Власне, з нагоди дня народження Дмитра Івановича в нас перед музеєм пройшла така традиційна церемонія покладання квітів, вшанування пам'яті. Ми маємо на сьогодні не крупну дату, не круглу дату, тобто 164 роки. Тому ми обмежилися такими камерними заходами. Це покладання квітів, день відкритих дверей в меморіальному домі музею імені Яворницького і відкриті лекції та екскурсії, знову ж таки, в меморіальній садибі Яворницького. На 165-ту річницю Дмитра Івановича планується набагато більш масштабні заходи. Планується і видання каталогів тих виставок, які проводив свого часу Дмитро Іванович і його колекції. Планується проведення двох конференцій, однієї на вшанування пам'яті Дмитра Івановича, іншої на вшанування річниці 13-го археологічного з'їзду в Катеринославі тодішньому. Планується
можливо, монографічне видання, планується видання чергового тому епістолярної спадщини Дмитра Івановича. Тобто на наступний рік в нас плани набагато масштабніші, ніж на цей рік. Цього року ми обмежилися такими скромними камерними заходами. Стосовно Нестора Махна, то він такий один із визначних персонажів у п'ятій залі, в нашій залі Української революції. І мені здається, що там компонент махновської історії представлений дуже гідно. В нас з нагоди роковин Махна проходила тематична екскурсія стосовно українського війська в період 1917-21 років. Мала ця екскурсія певний ажіотаж, і вона перейшла тепер у формат, коли її замовляють або просять провести певні освітні установи, і ми проводимо цю екскурсію. От в четвер в нас відбудеться ця екскурсія для коледжу, одного з коледжів аграрно-економічного університету. Якщо коротко, лишається не так багато часу, які зараз діють в музеї виставки, що можуть зацікавити наших глядачів? В нас діє виставка, присвячена 30-й річниці обласного товариства чорнобильців. Діє виставка, присвячена 75-й річниці визволення області. Вже згадувана виставка про 26 історій людей, які пережили Голодомор. Також в нас скоро відкриється виставка у музеї АТО, присвячена феномену волонтерства. І зараз там діє виставка шевронів. І декілька цікавих міні-виставок, наприклад, міні-виставка кахлів, передана ініціативним краєзнавцем. Вона доволі яскраво ілюструє побут Катеринослава 18-19 століття. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерією Лавренко. На все добре.